Їм ще місяця немає, діти госпіталізовані. Для них послужило джерело зараження – це їхня мама. Технічний коледж Тернопільського національного технічного університету імені Полюя захворіло 16 осіб, з них 10 госпіталізовані в стаціонар. Госпіталізовані в різні лікувально-профілактичні заклади області, тому що діти є не лише з міста Тернополя, а з районів області. В області продовжують реєструватись випадки, поки що ми бачимо ріст. Якщо взяти за останні 3 місяці, маємо ріст в порівнянні з минулим роком в 4-4 рази. Тобто захворюваність на кір зростає. Щоденно реєструємо 20-30 випадків нових кору.